Мій позивний Хохол. Ми зараз знаходимося в Суджі. Хлопці, поїхали, покажемо, як ми тут працюємо. Будемо вести патрулювання. Ну, наша робота – провести перевірку нарядів, а також подивитися, як патрулюють наші козаки. Як день починається? Старший наряду? Мавік. Та що Мавік? Ганяє в нас. Може над промкою висить. Виїжджаємо? Мавік був, по нього стріляли. У тебе такий позивний Хохол. Як місцеві реагують? Реагують. Та спокійно реагують. Кажуть теж, що позивний Хохол такий цікавий. Перший раз бачать, що у Хохла Хохол позивний. Просто цей позивний в мене з самого дитинства пішов. Як до бабусі приїжджав на кордон з Росією на літо, мені всі друзі казали, Хохол приїхав. А так воно пішло все з дитинства. От як пойти, скажи, я сама українка. Як вас ім'я, отчество? Галина Михайловна. Галина Михайловна, смотрите. До аптеки, до світофора, так? Да? Направо. Ну ладно, там чому кого-то прошу. Ні, направо, коли повернете направо, проходите один перекресток і далі якраз буде інтернат. На... Вже на другому, так? Да. Добрый день! Добрый! Это вы снова? Да, это я снова. Понятно. У меня тут был складик тоже, от складика, можно сказать, ничего. Понятно. А если замки подцепить? Да, ну не помогает. Не? Пробовал, срывают, да там уже как бы ничего нет. Один план, можно сказать. А кто срывает? Да откуда сейчас знаю, кто срывает? Здрасте. Добрий ранок. Доброго ранку, як ваші справи? Потихеньку, слава Богу. Все добре? Да. Документи маємо при собі? Конечно. Показувати, так? Бажано. Як ваша нога? Як мене? Да. Вона вже мене годів, мабуть, 7 болить, і вона не буде мене випрямлятися. А що ж таке? Ну, артроз, колхоз виходить. Мало все мені було. Документи перевіримо і... Далі будете скуплятися. Так, да. Ви кажете скуплятися, хто на страме. А хто вас страме? Да. Хватає всяких. Наші. Військові чи що? Да, ну, військові. Військові розрішили. Які туточки? Предприниматели ви були наші. У палацах. Які три шкури драли за черевики. Пішка в воздухі! Давайте будемо. А так люди скупляються потихеньку. Ну і потім, мабуть, щоб не сказали, що все ми розграбили. Вони самі розуміють, кажуть, що їх всі залишили, а їсти щось, вдіватися треба. А де работали? Стоже работал, охраняв. Так ви тут вже знаєте, де що? Звісно, та я ж рук, що тут ніколи не було. Ні ментов, я ментов взагалі презираю. Раніше сиділи? Никогда. А в алкоголизм попадал.
А ментов что презираете? То это в твари. Это там за синьку меня брали в основном. За пьяную лавку. А пьяный как нажусь, штрафы, штрафы, штрафы. Знаете, с кем вы общаетесь? С журналистом. Правильно. Полицейский? Ну, не знаю. Ну, я как-то их не любил. Я какой-то бродяга по жизни. Так вы сегодня, я смотрю, где-то выпивали уже. Да выпивал, потому что, у меня кот помер. Хороший мой друг был. Я его, с мальца вырастил. Так прямо, пацаны, и плакать хочется. Мне человека, не жалко, как этого кота. Понятно. Вот такие дела, пацаны. Хлопцы. Так а водку где берете? В магазинах продаете? Так магазины все выбили. В хатах. В хатах есть водка. И коньяки там, жируют. Такие есть, такие тузы, которые при деньгах жили. А я басота, я не чита. Хаты, подвалы, где-то что-то брожать ищу. А так пропадешь пропадом. Ты сказал, он же, это козел развел. Ну, где ты в чужое государство лезешь? Вот в Украину, зачем полез? И вот тебе получил, все разобрали. Ладно, поеду я как домой, пацаны. Давайте, удачи. Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже хлопцы правильные. В интернат зайди, хлеба возьмите себе. Хлеба со цепенчем. Жек, пошли. Вы что, все подряд берете? Нет, это внучечки. О, видишь, уже тут скупляются червяки. Каждый день она их тягает. Она скоро, если, дай бог, война закончится и останется Украина, она откроет свою точку. Патрулюємо місто, перевіряємо людей, їхні документи, в кого не, ну, на виявлення, в кого, якщо немає документів, або з іншого села, чи з іншого міста, то ми даних людей, якщо виявляємо, веземо для встановлення їхніх облікових даних. З сусідніх сел багато приїжджають люди, які поруч живуть. Теж сюди приїжджають. Людей тут в основному взагалі навіть немає. Багатьох людей ми вже знаємо в лице, а якщо появляються якісь нові люди, то ми, ну, перевіряємо їхні документи і спілкуємося, знайомимося. Друзі, а скажіть, як зараз взагалі останні дні обстановка? Багато літають на суджу? Ну, в основному загроза FPV і КАП. Так ось дві неділі чи неділю назад вон раями літали FPV-шечка. Одна за одною. Ти би мог би знести, Сіреш. А це зніс би. Все одно, я дивлюсь, це не так, як москалі заходять. Ні. Більш-менш все ціле. Так вони самі її били ж цю промку, тому що наші поджимали, а вони її били. Сереж, давай перевіримо. Сереж, на прикритті. Давай, я спробую. Вони общаться на русском или украинском? На русском. Или украинский вы тоже понимаете? Нет, украинский не понимаю. Хорошо, будем, как пожелаете, будем на русском с вами общаться. Так. Местный, так? Да. Никто не обижается? Да нет, пока. Держите паспорт. Мы вас не задерживаем. Можете идти. Угу. Суд же загроза FPV. FPV это будет удар у нас дрона сейчас. Если я кажу выскакиваем, выскакиваем по рассыпанию. Бьют на поворотах, так что сейчас будем трошки. И працюємо.
я ж кажу, некоторых людей ми вже знаємо в обличчя. Ось вони сидять. Котом задали. Котик прочок. Ключку прибил, все нормально. Никто не обижает вас? Никто. Мы вот вас, слава богу, увидели. А то нема никого. Чего? Мы вчера проезжали. Ну, мы сидим, да, на посту. Тільки ворота были прикрыты как раз. Ну, під, нет. Під навесом вы сидели. А, да. Дождик еще. Да, да. Ну, мы так проезжали, дивлюсь, вы сидите. Да. Что вы, ребята, бабах фотографируете? Конечно. Да. Вы же так надо ж нам было предупредить, мы губы накрасили маленько. А так все нормально. Водичка есть, не обижают нас. Вот вы воду приносите, хлеб приносите, дай Бог вам здоровье. А наши забыли начальство про нас.